Назви три улюблених гурти або виконавця 90-х. Моїх? І нульових, так. Моїх назви. Або Суса. Так, нульових і 90-х, так. Два Систем... неба вгорі, два сенсі. Фантом 2. Фантом 2. Так. Систем оф даун. Систем оф даун. Ну, вони раніше, були, просто я їх почув. Так українських треба. Так не обов'язково. Не обов'язково. А, просто можна. Ну, як же ж. Головне... Що? Скетмен Джон ні ні ні, -ні, ні, -ні не, не, не Ну Сус, ну де ж. ]Hey, ну з кінного я okay. не знав. Щас, щас, що, І Пантера. Це Пантерс. Пума. Пантера. Це ж таки, що Five Minutes Along. Це. Та. Це і мій один з улюблених гуртів. Сус, тобі простіше завдання. Назви три улюблених пісні до любих і 90-х. Можна невітчизняних. Невітчизняних? Так. І «Па-па-па-раба». па параба. Скетман john Тут спіпало. Потім. Два сонця горі, два. Два сонці. Це... Я вже її співав просто. <клес> а липи це раніше було. А липи цвітуть, ідеально. Духмяні, духм'яні. Да? Так, все правильно. І, і, і... оця вот вот мені нравиться Гнатюка. Э, нагадай мені. А устав же <клес> не ті! Ми солодкі такі! <клес> Скажи, скажу, хто їх без мене?